Сигнал про аварію в Демидівці надійшов до правоохоронців від медиків районної лікарні. В реанімації помер 54-річний місцевий житель. Він поступив із численними травмами після наїзду транспортного засобу. Уже наступного дня інспектори ДАІ розшукали автомобіль Ford Escort із явними пошкодженнями, що характерні для ДТП. За кермом цього автомобіля знаходився місцевий чоловік. Щодо нього відкрили кримінальне провадження. Нині він пояснює слідчим міліції, куди так поспішав, що лишив помирати людину на дорозі.